Всім привіт, ми далі в ефірі. Канал Ген Висоти показує вам карпатську красу. Це Лена не Петрус, це Говерла? Говерла. Петрус там далі. Говерла, Петрус. Має бути. Тому що на Говерлі тільки з хрести, а на Петрусі бач там ця видно така якби мала. Що ще? Я так далеко не бачу. Там капличка однієці. Ну так, тому що Свідловина і на Петрус. Так, бо тут маршрут на Говерла, а не на Петрус. Ну так, так. З цієї сторони ми ще не були. Навпроти нас, перед нами, гора Гутен-Томнатих. Наступний 2000-х в нашому арсеналі досягнень в гірських походах. Як ви бачите, на маршруті багато туристів, багато груп. А внизу озеро, яке нам дуже сподобалось, хоча в нього важка назва для вимови, Баребенскул. Але воно просто чудове. Тепер у нас з Леною є чітке розуміння, як насправді виглядає гірське озеро. Ось так. Ми на нього дивимося і не можемо намилуватись, тому що ти починаєш підйом і кожних 20 метрів зупиняєшся, щоб ще раз на нього подивитися. Звідси з висоти видно, що озеро доволі глибоке, тому що люди, ті, хто купаються, ті, хто наважується скупатися в крижаній воді, плавають в основному біля берега. А з висоти видно, що середина дуже темна, тобто там доволі глибоко. Тому що по-іншому воно б не могло утворитися. Швидше за все, це ж якби з розлому кори вже піднімається вода. І там дуже глибоко. Так. Зараз ми плануємо пройти ще декілька метрів до такої Свідловини, залишити там наші рюкзаки і піднятися на гору Гутен-Томнатих. Без рюкзаків, щоб зекономити сили і час. Гора вже знаходиться в Закарпатській області. Тут Івано-Франківська, тут Закарпатська область. Ми залишимо для рюкзаки, там такий буде поворотик по стежці, так з боку залишимо. Ага. Ну звідти там щось такі хмарки йдуть, дуже такі, може бути дощ після обіду. Нам же потім не страшно. Ні, все нормально. Коліно тримається.
Наскладали за 2 метри чи ні? А тут. Право надо. Ну, більше. Гутен. Так не делаем?